Вечір добрий, вітаю вас у суботньому випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі мова піде про таке. Стан КПП – втрачені можливості, аварійний клуб, антипринада села, податки по-новому, зміни в законодавстві, хвороби нирок, лікування та профілактика, меморіальна дошка, урочисте відкриття. Чергові втрати на Сході. Протягом минулої доби у зоні проведення антитерористичної операції бойовики незаконних збройних формувань провели 3 прицільних обстріли позицій Збройних сил України. Внаслідок ворожого вогню загинув один військовослужбовець, ще один отримав поранення. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. НАТО визнало за Україною статус країни-аспіранта. Північно-Атлантичний альянс визнає прагнення України до набуття повноцінного членства в цій організації. Про це повідомляє офіційний сайт альянсу в розділі, присвяченому розширенню НАТО. На цей момент 4 країни-партнера задекларували своє прагнення до членства в НАТО – Боснія-Герцеговина, Грузія, колишня Югославська Республіка Македонія, а також Україна, йдеться в повідомленні. Також на цій сторінці міститься пояснення про статус країни-аспіранта, під який відтепер підпадає Україна. Варто додати, досі в альянсі відмовлялися офіційно визнати прагнення України до набуття членства в НАТО. Майже 30 мільйонів євро на реконструкцію та відкриття нових пунктів пропуску на західному кордоні втратила Україна через неспроможність реалізувати взяті на себе зобов'язання. Затримки та надмірні витрати українською стороною змусили Європейський Союз повернути надані кошти, тим самим поховавши надію на модернізацію прикордонних контрольно-пропускних пунктів, левова частка яких припадала Закарпатській області. Що втратили прості українці, далі розкажуть наші журналісти. Минулого місяця міжнародне співробітництво України з Європейським Союзом запам'яталося гучною заявою, неприємною в першу чергу для України. ЄС ухвалив рішення закрити програму реконструкції пунктів пропуску на західному кордоні, розпочату ще в 2014 році. Причини – затримка та неефективне використання коштів українською стороною щодо реконструкції та відкриття нових пунктів пропуску. В результаті Україна втратила майже 30 мільйонів євро. Подія набула широкого обговорення. Ми маємо розуміти, що ця влада зганьбила і, знаєте, втратила шанс для того, щоб відкрити європейські потоки, європейський транзит, європейські можливості для кожного українця. Моє переконання, що треба обов'язково, по-перше, повернутися до цього проєкту, по-друге, з Європейським Союзом, з нашими ключовими сусідами, Польщею, Румунією, Угорщиною, запустити такі проєкти транзитні, транспортні, інфраструктурні, які зближуватимуть нас, які будуть як ніщо свідченням того, що Україна, українська економіка входить в Європейський Союз. Наслідки неспроможності завершити проект відчуло і Закарпаття. На останньому засіданні сесії обласної ради цьому питанню депутати приділили чимало уваги. Чому так трапилося, присутнім намагався тоді пояснити керівник Закарпатської митниці Державної фіскальної служби, яка займалася реалізацією цього проекту. Кошти витрачені на початок будівельних робіт, які почалися по обидва пункти пропуску, залишок коштів на рахунку митниці у уповноважених банках. Це перше. Друге. Протягом 2017 року рішення про поновлення програми не було, відтак фінансування Єврокомісії не дозволили, тому заходи не відбувалися. Незважаючи на всі аргументи представника митниці, депутати так і не змогли зрозуміти, чому до сьогодні результату, а саме завершення реконструкції пунктів пропуску, так і немає. Свою думку з цього приводу озвучив очільник облдержадміністрації, який не розуміє, як митниця довірила будівельні роботи незрозумілій фірмі, яка не впоралася зі своїм завданням. Натомість словацьке підприємство, яке займалося реконструкцією пункту пропуску Вишня-Нємецьке, де вже є результат, так і не змогло отримати дозвіл на модернізацію пункту пропуску Ужгород. Коли прийшла сюди словацька фірма, яка робила, хто їде через Словакію, бачить, красиво вони зробили, красиво. Каже, давайте, щоб вони кажуть, ми зробимо тут, ми хочемо. Ні, знайшли якихось буїв, які, крім курятника, ніколи в житті нічого не сходили, значить. І все, щасливі, служанки щасливі.
Зрештою, реакція закарпатських депутатів була жорстокою. Вони звернулися до правоохоронних органів щодо бездіяльності посадових осіб митниці та до керівництва ДФС проханням звільнити службову особу, яка безпосередньо несла відповідальність за втілення проекту. Однак навіть такими діями не повернути втрачені кошти, які мали в першу чергу спростити життя пересічних українців, перетинаючи кордон з країнами Європейського Союзу. Зупинили контрабанду. Під час патрулювання прикордонників відділу Великий Бичків Мукачівського загону помітили неподалік від кордону осіб з пакунками. Наряд почав переслідування, але зловмисники кинули свій багаж та вдались до втечі за допомогою автомобіля. Контрабандисти покинули 6 пакунків, у яких знаходилось 3 тисячі пачок цигарок. Тютюнові вироби доправили до відділу прикордонної служби. У ЧОПі з потягу Київ-Відень зняли громадянку Гани, яка хотіла потрапити до ЄС з чужою ID-карткою. На Закарпатті затримали африканку з чужими документами. Про це повідомляє Західне регіональне управління Держприкордонслужби України. Дівчина намагалась виїхати до Австрії. Під час перевірки документів вона замість закордонного паспорта пред'явила на контроль ID-картку, видану на іншу особу. Під час огляду особистих речей правопорушниці прикордонники виявили пакет документів, серед яких закордонний паспорт громадянки Республіки Гана, посвідка на тимчасове проживання в Україні та студентський квиток одного з вишів Сумщини. Куди та з якою метою прямувала 27-річна африканка, наразі встановлюють правоохоронці. Спочатку 2018-го відбулися зміни в бюджетному та податковому законодавстві. Зокрема, підвищилася мінімальна заробітна плата на 523 гривні, що призвело до перерахунку податків. Детальніше про новації, які вступили у дію в новому році, у наступному сюжеті. Бюджетне та податкове законодавство з початку нового 2018 року зазнало змін. Звісно, що стосується, але я не знаю. Помінялася мінімальна зарплата, по податкам все помінялося. Ну, раз мінімальна зарплата помінялася, там все помінялося у процентному відношенні, всі податки, наприклад, плата за купуєш нову машину, значить, то все збільшено. Мінімальна зарплата 3200, а тепер 3800. Значить, і штрафні санкції се повесили. Справді, з 1 січня 2018 року мінімальна заробітна плата 3723 гривні. Це на 523 гривні більше, ніж минулого року. Від цієї основної бази пішли всі додаткові ставки. Це єдиний податок для першої, другої групи, це єдиний соціальний внесок, і, звичайно, відрядні, і всі остальні цифри ми, як кажуть, відталкуємося від цієї основної цифри. Єдина соціальна пільга, яка в цьому році застосовується, це 881 гривна. Єдиний податок для платників першої групи складає 10% від 1762 гривні. Він складає 176,20. А для другої групи 20% – це 744 гривні 60 копійок. Обов'язковою у цьому році є проведення нормативної грошової оцінки землі. Згідно статті 272 Податкового кодексу, вона проводиться без прийняття рішення відповідного органу місцевої влади. Тобто ми кожен маємо запросити оцінщика і провести свою грошову нормативну оцінку земельної ділянки. Є таке нове поняття, яке не було до цього часу, це великий платник, з'явилося у нас великий платник податків. Якщо на підприємстві перевищує балансова вартість активів більше 20 мільйонів, чистий прибуток під реалізацією більше 40 мільйонів і середня кількість співпрацівників понад 250 осіб. Якщо один із цих трьох критерій, якщо два із цих трьох критеріїв співпадають, це підприємство попадає в коло великих платників. Торкнулися зміни і ввезення ручної поклажі на митну територію країни. Для громадян фізичних осіб України, які перебувають менше ніж 24 години за її межами і перевозять товар менше 50 кілограм вартістю до 500 євро, повинні сплачувати обов'язкове мито. Асоціація платників податків не згідна з цією статтею, адже люди не з доброї волі їдуть за кордон для отоварення. Появився такий пункт 21.4 статті 21. Посадова або службова особа контролюючого органу несе перед державою відповідальність в порядку регресу. Такого раніше не було. Тобто, якщо, не дай Боже, контролюючий орган, любий, який прийде і своїми діями завдасть такої шкоди нашому платнику податків, він буде в регресному порядку відповідати. З
Ставка акцизного податку на цигарки з фільтром з 2018 року підвищилася до 577 гривень 98 копійок. Рентна плата за спеціальне використання поверхневих вод за 100 кубічних метрів зросла з 22 гривень 41 копійки до 26 гривень 17 копійок. Але сплачувати ренту будуть тільки первинні користувачі. Якщо платник податку на нерухоме майно не отримав своєчасно або в руки йому не вручили квитанцію під розписку, то він має повне право до того часу, поки йому не вручить контролюючий орган, не сплачувати. І штрафу йому за несвоєчасну сплату не буде застосовано. Також нового року у державному бюджеті зараховується 45% рентної плати за спеціальне водокористування, а було 50%. Екологічний податок зріс з 20% до 45%. Крім того, виключено збір на обов'язкове пенсійне страхування з операцій купівлі-продажу національної валюти. Тобто вже в обмінниках не утримують 1,5%. Єврокомісія офіційно запропонувала Україні мільярд євро фіндопомоги. Європейська комісія затвердила пропозицію щодо нової програми макрофінансової допомоги для України на суму до 1 мільярда для підтримки економічної стабілізації та структурних реформ. Про це йдеться у повідомленні на сайті Єврокомісії. Віце-президент Єврокомісії зазначив, що пропозиція про четверту програму макрофінансової допомоги свідчить про зобов'язання ЄС щодо солідарності з Україною. Також він додав, що розраховує на підтримку цієї важливої програми з боку Європейського парламенту та держав-членів. На сьогоднішній день Україна отримала за трьома попередніми програмами кредитів на суму 2,8 мільярда євро з початку 2014 року. Український паспорт покращив позиції у рейтингу найбажаніших у світі. Український документ посідає 91 місце у рейтингу компанії Nomad Capitalist, яка оцінює цінність громадянства у 199 країнах та територіях світу. Україна наразі розділила 91 місце з Албанією і покращила свої позиції порівняно з 2017 роком на 21 пункт. У рейтингу громадянство оцінюється на основі 5 факторів – це система оподаткування, безвізові поїздки, загальне сприйняття держави і громадян світом, можливість мати подвійне громадянство та рівень свободи. Україну відзначають серед 5 держав, які значно поліпшили свої позиції порівняно з минулим роком. До першої п'ятірки рейтингу увійшли Люксембург, Ірландія, Швейцарія, Португалія та Швеція. Росія опинилася на 87-му місці, Білорусь – на 127-му, Молдова – на 90-му, Грузія – 96-та. Паспорт США – на 35-му місці. Замикають список Лівія, Ємен, Еритрея, Ірак та Афганістан. Краще розвалити, аніж відновити. В Ужгородському селі Вовкове будівля колишнього сільського клубу руйнується на очах. На думку тутешніх, споруду конче необхідно розібрати, адже поруч гуляють діти, які наражають себе на небезпеку. Як вирішити ситуацію, розбирались мої колеги. Ось ця практично зруйнована аварійна будівля – колишній клуб у селі Вовкове, що на Ужгородщині. Зараз тут навіть небезпечно перебувати, адже в любу хвилину трухляві дерев'яні балки можуть обвалитися і травмувати людину. Тамтешні розповіли, клуб збудували силами жителів села у 1958 році. Востаннє тут проводили заходи у 90-х роках, а після здобуття незалежності України клуб занепав. Пережили ж руїни. Клуб потрібно, лише... Я знаю, не є ніякої цієї підтримки, навіть, щоб хоча б чуть-чуть почали робити це. Ну, типу, нікому не треба. Нікуди. Спортзал середні ці хлопці ходять з дівчатами. І все. В клуб де зійти, то лише в город або в сусіднє село в Худльово. Звісно, потрібен, бо на дискотеку вечором, коли в вихідний день десь щось, всі вдома сидять. Нічого не роблять, так якби був клуб, йшли б на дискотеку, розважились як ніяк. Без клуба люди п'ють. Моя професія музиканта. Якби був клуб, я б тут вчив дітей грати на гітарі, на піанінові, на барабані, вчити співати. Аварійна будівля клубу небезпечна, адже тут гуляють діти. І якщо її не демонтувати, може статися непоправне лихо. Порушували це питання на сесії. І було, наскільки я знаю, зараз виготовлена документація на те, щоб розібрати ту будівлю. І треба кошторис робити для того, щоб бригада прийшла, і щоб його просто розчистити, той майданчик. Комісія виїжджала спеціалістів. Експерти і його ремонт недоцільний. Є заключення експертизи, і ми маємо зараз знайти
підприємство, яке візьметься розібрати цей клуб. Будинок культури працював, функціонував повністю. І я не розумію, чому жителі його просто взяли. Я коли перейшов у 2006 році, він був уже заведений до, ну, до ручки, вже нічого в ньому не було. От в мене є претензії, чому так, до жителів. Я кому не питаюся від кого вже, а чому так? Ну, а от ми не знаємо. І зараз кирпіч розтягують не із середнього чи якісь приїжджі, а місцеві. Варто додати, що у селі Вовкове немає не те, що клубу, ні майданчика, ні актового залу. Взагалі відсутня інфраструктура, де б молодь могла розвиватися. Тому що робити підростаючому поколінню у подібних селах – питання риторичне. На Бергівщині п'яний водій збив велосипедиста. У селі Мужіво 49-річний водій наїхав на односельця, який рухався у попутному напрямку на велосипеді. Зараз чоловік у важкому стані у реанімації місцевої райлікарні, а от у водія, який скоїв наїзд, в крові виявили 3,4 проміли алкоголю. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що заподіяло тяжке тілесне ушкодження, слідчі розпочали досудове розслідування. Під Берговом водій зніс стовп, а під Мукачевом – паркан. Закарпатська поліція звітує відразу про кілька ДТП, які скоїли місцеві водії в області, перебуваючи за кермом на підпитку. Так, в селі Косино місцевий мешканець за кермом «Опель Вектра» іноземної реєстрації не вписався в поворот та врізався в електричний стовп. Водій, який ледь тримався на ногах. Його доставили на медосвідчення в лікарню, де виявили 3 проміли алкоголю. Ще одна ДТП сталася під Мукачевом. У селі Кольчино мешканець сусіднього села на Toyota Corolla протаранив паркан сільського обійстя. Водій також перебував в стані алкогольного сп'яніння. На порушників склали адмінпротоколи. А от іршавськими дорогами їздив Нісан, нашпигований наркотиками. Іршавська поліція отримала наводку, що містом їздить автомобіль марки Нісан. У водія можуть бути наркотики. Правоохоронці виявили автівку і в бардачку дійсно знайшли 30 поліетиленових пакетів з марихуаною загальною вагою 200 грамів. Тут же виявили електронні ваги та металевий кастет. За цим фактом відкрито кримінальне провадження. Жінки в Євросоюзі мають кращу освіту, але отримують менше за чоловіків. У країнах ЄС жінки, незважаючи на кращу освіченість, порівняно з чоловіками, мають менший вплив на процес ухвалення рішень. Про це йдеться в оприлюдненій 8 березня доповіді Єврокомісії щодо рівності між жінками та чоловіками. Жінки залишаються недостатньо представленими на посадах в ухваленні рішень у компаніях. Також їхня зарплатня все ще у середньому на 16% менша, заявили в Єврокомісії. Окремо в ЄС наголошують на необхідність більшого залучення жінок до галузі IT-технологій. Як відзначається, більша кількість жінок у цій сфері може забезпечити в ЄС додаткове річне зростання ВВП у 16 мільярдів євро. Більше 2000 хворих з важкою нирковою недостатністю наразі перебувають на офіційному обліку на Закарпатті. Майже 300 з них живуть тільки завдяки методикам нирково-замісної терапії. Водночас медики не перестають наголошувати, будь-яку хворобу краще попередити. Більше про захворювання нирок, їх лікування та профілактику у наступному сюжеті. Ініціатива Всесвітнього дня нирки прийшла від міжнародних нефрологічних фундацій. Лікарі-нефрологи закликають інформувати населення про небезпеку захворювання нирок, яка посідає 8-е місце у світі серед хвороб з летальними наслідками. Проводиться така освітня, скажімо так, ініціатива для того, щоб насторожити увагу як потенційних пацієнтів, так і їх родичів, так і лікарів суміжних спеціальностей про такий орган, як нирки. Хронічна хвороба нирок належить до так званих мовчазних вбивць. Вона може протягом тривалого часу зовсім себе не проявляти, але прогресуючи часто веде до летальних наслідків. Як розповідають лікарі, зазвичай людина насторожується тільки, коли відчуває біль в організмі. Виявити ж захворювання нирок можна тільки при повному медичному огляді, зокрема і лабораторним аналізам. Хочу застерегти, що при хворобах паренхіми нирок біль не спостерігається ніколи, в жодному разі. Це якраз вводить пацієнтів, а часто і лікарів, в оману. Вони забувають, що є і такий орган, котрий сидить тихо, але може негативно визначити життєвий прогноз. Згідно статистики, у світі близько 12% населення хворіє на хронічну хворобу нирок. В Закарпатській області на обліку сьогодні перебувають 2164 хворих з вираженою та тяжкою стадіями. З них 299 хворих змушені підтримувати життя завдяки нирковій замісній терапії. Ще 244 проходять програмний гемодіаліз. Закарпаття утримує лідеруючі позиції в Україні за кількістю відділень амбулаторного гемодіалізу. В області їх наразі 8. Коли хвороба спрогресує до термінальної стадії, у людини неминуче виникає необхідність застосувати якийсь із методик нирково-замісної терапії, а це програмний гемодіаліз, тобто лікування завдяки штучній нирці,
Це перитонеальний діаліз або трансплантація нирки. Аби не стати жертвою хронічної хвороби нирок, медики наголошують почати із загальнодоступних методик її виявлення, а саме аналізу крові, сечі або ж ультразвукового дослідження нирок. Виявлення захворювання на ранній стадії дасть можливість повністю вилікуватись або ж продовжити повноцінне життя на десятки років без потреби застосування нирково-замісної терапії. У перший день Паралімпіади 2018 українська збірна завоювала 5 медалей. Біатлоністи принесли Україні перші нагороди на Паралімпійських іграх в Пхенчхані. Про це йдеться на офіційному сайті змагань. Нагадаю, Паралімпіада 2018 стартувала у Південній Кореї 9 березня. Ігри триватимуть 9 днів. За медалі боротимуться спортсмени 49 країн світу. Україну представляють 20 паралімпійців у трьох видах спорту – біатлон, лижні гонки та сноуборд. У Хусті урочисто відкрили меморіальну дошку Томашу Масарику, першому президенту Чехословаччини, до складу якої в 1920-39 роках входило і Закарпаття. Власне, дошку встановили у чеському містечку, так званій Масариковій колонії, на фасаді Хуського професійного ліцею сфери послуг. Усі подробиці урочистої події вже за мить у сюжеті Вікторії Василенець. У Хусті урочисто відкрили меморіальну дошку Томашу Масарику, першому президенту Чехословаччини, до складу якої в 1920-1939 роках входила Підкарпатська Русь, нині Закарпатська область. Жітко, жітко, жітко Белаве, жітко, жітко, жітко Белаве, то тя буде жітко жати, кед я будем в раде стати. Жітко, жітко, жітко Белаве. Власне, дошку встановили у чеському містечку, так званій Масариковій колонії, на фасаді Хуського професійного ліцею сфери послуг. Дійсно, тут будівлі побудовані ще за чехів в одному стилі. Навчальний заклад, поліклініка, школа, житлові будиночки, один архітектурний ансамбль. Відтак, місце, як і дату відкриття, вибрали не випадково. Я думаю, що сама скульптура буде знову-таки на цьому фоні показувати, що це об'єднана територія, яка в той час об'єднувала і місто Хусту у склад Чехословацької республіки. І саме пану Масарику, який якраз цими днями мав день народження і визначену дату відкриття цієї таблиці. Ми відзначаємо, що в цьому році 100 років відникнення Першої Чехословацької республіки, і було логічно, щоб ми якось відзначили цю дату, в тому числі в місті Хусті, де чехословацькі сліди досить солідні. Декілька будов тут знаходиться з чехословацького періоду. Навіть за першої Чехословацької республіки з 15 тисяч жителів 1500 родин мали чехословацькі коріння. Тобто ми хотіли продовжити показати ці сліди і тут, в цьому регіоні Хуському, зокрема в місті Хуст. Я думаю, що Хуст завжди був одним із центрів колишньої Чехословацької республіки. Чеський елемент завжди був і є присутнім тут. І цілком природньо, що пам'ятна дошка першому чехословацькому президенту розміщена теж тут. Томаша Масарика вважають батьком новітньої чеської державності. Він цікавий насамперед тим, що його погляди принципово не вписуються в концепцію конфронтації двох світів. Пам'ятний барельєф від сьогодні вже можна побачити і в Хусті. Це не перша моя робота, іменно портрета цього діятеля. Так що немного у мене вийшло часу, доволі швидко вийшло. Ну, більше вийшло часу на створення композиції. В композиції здесь карта присутствує і присутствує сам президент. І тепер вже є скульптурне зображення Томаша Гаріка Масаріка і в Хусті, не тільки в Сан-Франциско. Це було останнє повідомлення сьогоднішнього випуску, і вже в програмі «7 днів» ви побачите. Процес децентралізації, об'єднання по-закарпатськи, пограбування банку, резонансна крадіжка, землі військових, ділянки для атовців. На цьому наш випуск завершений. Дякую за увагу. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.